Доброго дня, шановні колеги, студенти, викладачі. Ми раді вас знову вітати вже на завершальному заході в рамках проведення Дня кар'єри ЄС в Херсонському державному університеті на тренінгу, який присвячено розвитку навичок, комунікації та лідерських якостей. Спікером тренінгу є Ірина Фоміна, старша викладачка кафедри педагогіки, психології освітнього менеджменту імені професора Євгена Петухова, педагогічного факультету Херсонського державного університету, практикуюча психологиня, тренерка та психологиня громадської організації Центру правової психології «Емпатія». Хочу зазначити, що тренінг відбувається в рамках проведення Дня кар'єри ЄС в Херсонському державному університеті. Ще раз хочу наголосити, що День кар'єри ЄС – це серія публічних заходів, де представники мереж ЄС в Україні та всі активні та зацікавлені громадяни можуть поділитися думками, власним досвідом щодо впровадження стандартів та практик ЄС в Україні, участі в програмах ЄС для розвитку нових бізнесових та освітніх можливостей, а також обговорити тренди на ринку праці. День кар'єри ЄС реалізовується в рамках проєкту «Інформаційна підтримка мереж ЄС в Україні» за підтримки представництв Європейського Союзу в Україні. Тож я із задоволенням передаю слово нашій спікерці. Доброго дня, шановні учасники нашого сьогоднішнього спільного заходу, тренінгу. Дякую, що доєдналися. Бачу кількість учасників тренінгу і починаю дещо дезорганізувати свій тренінг, але все по ходу. Якщо можна, так мені вимкнути презентацію. Так, звичайно. І ми з вами почнемо. Друзі, ну, по-перше, дякую, Аліна, що презентували мене. Хочу від себе презентувати себе. Ірина Сергіївна Фоміна, практикуючий психолог, кандидат психологічних наук, вже доцент кафедри педагогіки, психології освітнього менеджменту імені Петухова Херсонського державного університету. Людина, яка любить свою професію, яка обожнює психологію, всі форми тренінги з різними віковими групами, і буду дуже старатися, щоб бути для вас сьогодні корисною. Ще раз хочу подякувати, що ви приєдналися, і що це буде для мене новий досвід в форматі Zoom. Ну, проведення тренінгу, так, і з такою кількістю учасників. Дещо переживаю стосовно організації, тому що побудувала свій тренінг саме на практичних вправах і на вашій активності. Тому буду вдячна, якщо ви будете дійсно по максимуму брати участь у вправах, в наших дискусіях, в тому, що я хочу вам сьогодні дати і розказати. Тренінг розвитку комунікативних навичок і лідерських якостей. Мета і завдання визначити принципи ефективної комунікації та розвитку лідерських якостей, навчитися презентувати себе, не боячись похвалити себе, розвиток ораторських якостей. Визначення сильних, слабких сторін своєї особистості, так, і вміння створювати афірмації, які допоможуть у розвитку своєї впевненості, сили, ефективної комунікації на майбутнє і особистісного самовдосконалення. Ну і можливість нам з вами ефективно взаємодіяти, так, з новими учасниками групи, познайомитися і маю надію, що приємно все ж таки провести час. Щодо правил групи, я вам сказала, так, хочу так.
Дякую за коментар. Будь ласка, хто буде більш активно брати участь, так, то можна підіймати руку або просто вмикатися і говорити свої коментарі. Так? А будь-який тренінг він має свої правила, да, тому правила активності, правила толерантності, так, правила говорити від себе, так, бути тут і тепер, і бути корисним і для себе, і для нашої сьогоднішньої компанії, да, називаємо її так. Це щодо правил. Я буду старатися сьогодні мінімум теоретичного матеріалу, так як я практик, я все ж таки хочу, щоб ми більше практикували, так? Тому що нема жодного золотого правила, так? Нема жодних якихось таких теоретичних положень, вивчивши які, ви станете ефективним комунікатором, ви станете беззаперечним лідером. Все починається з самого себе, так? І з опрацювання наших з вами особистісних якостей, їх розвитку, вдосконалення, так і майбутньої реалізації вже в комунікації. Якщо говоримо ми про ефективну комунікацію, про успішне спілкування, то не можу не згадати мого улюбленого американського психолога Дейла Карнегі, який стояв у витоків теорії спілкування, у витоків ефективної комунікації, автор таких бестселерів, як здобувати друзів, впливати на людей, як перестати турбуватися і почати жити, як виробити впевненість у собі і впливати на людей, та виступаючи публічно. Починаємо ми з себе, але все ж таки таємниці успішного спілкування від Дейла Карнегі я би хотіла вам визначити, так? Всього лише 5 основних. Ви можете бачити їх на екрані, так? Наше життя таке, яким його роблять наші думки. Всі ви чули, що мислити треба позитивно, так, всміхатися ще до початку розмови. Це допоможе налаштувати, так, співбесідника на вашу розмову і на приємну комунікацію. Правило друге. Критикувати – це правильний спосіб нажити ворогів. Хочете залишитися на самоті – критикуйте. Карнегі говорить про те, що критика є марною, нам не слід критикувати оточуючись і слід утримуватися від цього. Якщо нам дуже складно, ми повинні зробити паузу, зробити глибокий вдих, затримати дихання, так і повільно видихнути, порахувати до 10 і повернутися до бесіди. Правило золоте номер 3. Ми цікавимося іншими, коли вони цікавляться нами. Карнегі, як і всі психологи, досліджуючи ефективність спілкування, говорить про те, що все ж таки треба проявляти інтерес до співрозмовника, а запитувати про те, чим він цікавиться, що викличе в нього певне задоволення, так? Намагатися слухати з задоволенням, дати можливість виговоритися і все ж таки почути співрозмовника. І при цьому важливо залишатися в рамках інтересів людини, з якою ви спілкуєтеся. І останні такі золоті правила, так, 3/4 людей, з якими ви завтра зустрінетесь, прагнуть співчуття. Проявіть його, і вони полюблять вас. Дійсно, ставити себе на місце співрозмовника – це золотий рецепт, скажімо, від Дейла Карнегі. Це допоможе краще зрозуміти думки людини, так, після цього легше знайти точки дотику, так, і зберегти свій час і нерви. Це не просто так, це треба виробляти в собі, так, і відчувати, да, бути емпатичною особистістю, виробляти в собі цю емпатичність, так, і
бути активним комунікатором. Це не просто, так? Це не робиться за секунду, це вміння, яке формується, розвивається, вдосконалюється. І останнє таке натхненне, так, правило, захоплення гідний кожен, і ви в тому числі. Карнегі переконаний, що кожному важливо відчувати власну значимість, легше завойовувати прихильність у того, ким щиро захоплюється, так? Але головне не сплутати почуття прихильності і захопленості з певними лестощами, так, і підлабузництвом. Інакше може виникнути такий протилежний ефект, який ні до чого гарного не призведе. І, друзі, це така золота теоретична основа, та видатного психолога, знавця дійсно успішного спілкування, ефективної комунікації. І ще раз нагадаю, що скільки б ви не читали, не визначали різні статті, публікації. Дуже багато були начитані в сфері ефективності спілкування. Якщо ви не почнете щось дійсно робити, почати з якихось елементарних прав, ви не зможете дійсно стати ефективним комунікатором, так, і бути таким впевненим лідером. Тому, друзі, як будь-який тренінг, да, він починається зі знайомства. Будь ласка, друзі, прошу вас, ті, хто з камерами, да, ті, хто налаштований на активну позицію, да, на участь, будь ласка, беріть участь, да, вмикайтеся. Давайте активно і ефективно комуніціювати, так? І хто може почати, наприклад, так, при знайомстві і продовжити фразу «Моя найліпша подруга чи найліпший друг сказав би, що я…» І важливо перелічити ті якості, які справді вам притаманні, які ви в собі цінуєте. Можете не бути скромними, а бути навпаки нескромними і похвалити себе. Будь ласка, хто хоче почати? Бачу Каріна, будь ласка, Каріна, але якщо ви відповідаєте, то бажано з камерами, так? Будь ласка, друзі, щоб це була дійсно у нас комунікація. Каріна, є можливість камеру вімкнути? На жаль, немає поки що. Ну, Пізніше зможу. тоді пізніше. Так? Ну, продовжіть фразу і перейдемо до. Так, добре. Моя найліпша подруга сказала би, що я вперта, впевнена в собі, відкрита, можу сказати все прямо в очі і не соромлюсь нічого. Прекрасно. Альона Сергіївна, бачу вас. Так, дякую, Ірина Сергійна. Добрий день усім, всіх вітаю, учасників, наших спікерів. Так, дозвольте, теж доєднаюся до цього чудового тренінгу і продовжую фразу. Моя найліпша подруга сказала би, що я дуже скромна людина, вічлива, толерантна, ну і, мабуть, відповідальна. Чудово. Дякую. Прекрасно. Сема, будь ласка. Так, моя найліпша подруга сказала би, що я дуже працьовита, добра, справедлива, так. Вічлива. Прекрасно. То ще бажає, будь ласка, Євгенія. Так? Я. Доброго дня. Моя найліпша подруга сказала б, що я цілеспрямована, рішуча і смілива. Спрямована, рішуча, смілива. Прекрасний набір якостей. Да? Можете, друзі, не соромитися. Це тренінг розвитку саме всіх лідерських якостей, да? Ті, які допоможуть відчути собі більш впевненими, більш сильними, більш натхненними. Тому, будь ласка, то ще.
Починайте виробляти в собі вже впевненість з першої вправи знайомства, будь ласка. Не побачила ручку чию. Да, будь ласка, Давайте я. Ірина. Так, моя найліпша подруга сказала би, що я відповідальна, сконцентрована і, напевно, пунктуальна. Пунктуальність – це так само дуже важливо, да? В діловому світі і правило ефективної комунікації дозволить вам бути успішною, да, в цьому. Дякую, Вероніка. Будь ласка, друзі, я розумію, що нас багато, да, хто може, хоче. В психології завжди головне таке правило – це активності, да, бажання приймати участь, ніякого насилля з моєї сторони, тому відчувайте, коли вам хочеться, як хочеться, і давайте. Дякую, друзі, не сказала, що рада бачити вже знайомих наших працівників, так, науковців, науково-педагогічних працівників. Радію того, що бачу нові обличчя. Так, тому дякую всім за те, що в нас така цікава, така велика, так, за обсягом компанія. Будь ласка, хто ще може себе презентувати? Анастасія Сергійовна, будь ласка. Ну, давайте я дякую, Ірина Сергіївна. Моя найліпша подруга сказала б, що я працелюбна, що я маю лідерські якості, що я дуже вмотивована і цілеспрямована. Добре. То ще? Ну, мабуть, хтось привітається саме своїми просто посмішками, так, і присутністю тут. Це також приємно бачити вас і відчувати вашу участь. Добре, друзі, скажіть, давайте поговоримо і, будь ласка, вступайте в дискусію, да, чи вважаєте ви саме себе лідером, да, Анастасія Сергіївна вже почала говорити, і які якості цьому допомагають, які є найважливіші ваші такі якорі, да, якісь такі найвпливовіші, да, найсильніші, найперспективніші для вас, які дійсно вас формують як лідера і які можете в собі визначити. Да? Будь ласка, Анастасія Сергійовна, продовжуйте. Да? Да, ну, я, мабуть, скажу просто те, що з моєї теми близьке мені. Лідер – це мотиватор, тому що це людина, яка вміє надихати інших, вести своїм прикладом за собою. І, власне, надихати на те, щоб долати перешкоди і разом здійснювати якусь діяльність в команді. Настюш, можна я вже в тренінг, вже правило такої нашої компанії, да, спитаю, а що хочеться виробляти для того, щоб бути лідером? Чи ти вважаєш, що весь набір якостей і особистісних рис тобі ну, притаманний і все для тебе в цьому плані є? Ну, мабуть, ще з таких рис я б зазначила, ну, таку велику категорію, як вміння працювати в команді, да, то там багато різних якостей, які для цього необхідні. І, мабуть, я б ще зазначила комунікації, вміння правильно говорити ні і розставляти певні такі межі і делегувати. Ось це те, що поки що в мене на стадії вироблення, тому що інколи дуже важко, наприклад, делегувати щось на іншого, легше зробити самому. Хоча лідер має не лише робити все саме, а вести за собою і ділитися, і організовувати роботу. Ось. Добре, а що, якщо поміркувати, що потрібно виробити, щоб вміти делегувати, вміти направляти та спрямовувати інших учасників для їхньої роботи, щоб не робити самі все це? Як думаєш? Ну, я думаю, що тут і організаторські саме вміння, як це саме здійснити, і досвід. І так само це пов'язано ще з характером людини. Так, і ми знаємо, що деякі краще несуть саме лідерські такі
ролі на собі, а дехто, наприклад, може бути класним, чудовим виконавцем. І дуже важливо, наприклад, в команді знайти і зрозуміти, хто саме є виконавцем класним, крутим, а хто може генерувати якісь ідеї і так далі. І ну, це вже залежить від команди і дуже-дуже індивідуально щодо тих людей, які співпрацюють разом з тобою. Добре, На моїй почула про особистісні, да, якості, про індивідуальність людини, яка в нас всіх є. Да? Дякую, Настюша. Будь ласка, друзі. У нас є вільнобумажні сьогодні колеги. Можливо, вони поділяться своїм досвідом і скажуть, що саме їм дозволяє відчувати себе лідером, да, і мотиватором, як сказали. Будь ласка, Євгенія. Чи вважаю я себе лідером? Напевно, скоріше ні, чим так. Єдине, в чому я можу сказати, що я лідер, напевно, це той, що прислуховується до моєї думки, і є багато людей, які хочуть зі мною спілкуватися. Але як для лідера в мене немає тих якостей, які мають бути в лідера. А саме перша якість, яка мені, це страх брати відповідальність. Тобто я боюся приймати рішення і брати за це відповідальність. Тому я непоганий організатор, я пунктуальна, але саме мені здається найважливіша якість – це приймати рішення, брати на себе відповідальність. Відповідальність. Так. Так, одна з найважливіших рис, да, про відповідальність, про саме готовність брати, да, і відповідати за своїх учасників особистісно, да, відповідальністю і говорити так. Добре, Євгенія, дякую за ваш самоаналіз, да, самозвіт. Вероніка, будь ласка. Так, ну я повністю погоджуюсь з усім, що сказали, і мені здається, що справді це лідер, це людина, яка відповідальна, і та, яка вміє слухати інших, а не має тільки свою думку. Тобто вона може прислухатися і до ідей якихось інших людей. Прислухатися, як ми казали, да, ставити себе на ставити в себе позицію, да, іншої людини, її відчувати, так, і на цій основі комунікувати. Дякую, Вероніка. Будь ласка, хто ще може сказати про себе як лідера? Каріна, що з камерою? Не вдалося? Ще поки ні. Будь ласка. Так, насамперед, що я хочу сказати про лідера, це той, у якого розвинено емоційний інтелект. Тому що лідери повинні вміти ефективно спілкуватися. Тобто лідер повинен розуміти почуття, емоції людини, яка до неї звернулася за допомогою або за якоюсь емоційною підтримкою. Лідер повинен приймати рішення, тому що лідер має вміти аналізувати, передбачати, наприклад, якісь послідствия. Наслідки, якщо так, наслідки, якщо щось неправильно прийме, він має розуміти, що, ну, все аналізувати наперед. Ось, і, ну, я вважаю, що у мене є такі якості в характері. Ну, все у мене таке. Так. Дякую, так, за детальний, так, аналіз. Альона Сергіївна, будь ласка. Так, дякую. Ну, я єдине, що можу дійсно підтримати і всіх учасників, тому що вони вже висловились. Ну і додати, що, мабуть, ще лідер – це, ну, на мій погляд, це та людина, яка є прикладом в усьому. Да? Навіть ті ідеї, ті завдання, які він генерує, пропонує, він ще й може сам здатен виконувати і, в принципі, показує цим самим приклад особистий. Тому що одна справа, коли лідер генерує, але сам не виконує, тому що є поруч ті гарні виконавці, але, на мій погляд, тобто лідер – це та людина, яка дійсно веде за собою, але в тому випадку, коли
Крім тих якостей, люди іще й бачать, що цей лідер може сам здатен це все не тільки придумувати, генерувати, але і сам На виконувати. власній практиці, так? На Так, власній практиці, безумовно. на досвіді може це зробити і повести за собою, так? Тобто він ще такий працьовитий, да, ефективний в цьому плані робітник, да, своєї стратегії, теорії, роботи, діяльності і так далі, так? Дякую. Вже досвідчені лідери, педагоги, науковці, можливо, ваш досвід буде дуже корисним і важливим, хто? Ну, добре. Ірина Сергіївна повинна пам'ятати про правила не насилля, да? А правила активності. Дякую, друзі. Рухаємося далі. Подивіться, так, лідерські якості, про які ми сьогодні з вами говорили, так, і я думаю, що ви погоджуєтеся, так, впевненість в собі, гнучкість розуму, рішучість, сміливість, так, уміння брати відповідальність. Ми про це говорили, так, здатність переконувати, вести за собою людей, мотивувати, так, володіння ораторським мистецтвом, те, що ми зможемо з вами сьогодні про демонструвати і вдосконалювати. Так, я думаю, що лідер повинен бути наділений певною харизмою, да, почуттям якогось передбачення, обов'язково вміти планувати, організовувати, спрямовувати, так, свою діяльність. Володіння собою, друзі. Як психолог, хочу сказати, що це одна з найважливіших якостей, так? Знати про себе, що в мені сильне, що слабке, так? Яка я особистість, так? Які в мене є такі якорі, да, які мене наповнюють, да, які слугують для мене ресурсами. Тому володіння собою, да, вміння рефлексувати, відчувати себе так само є такими фундаментальними, да, фундаментальною основою, да, особливістю, такою рисою, почуттям, які ми повинні в собі виробляти. Так, друзі, дивіться, зараз у нас така буде вправа. Ми продовжимо фразу. Як ті, хто не захочуть сказати, да, я вас прошу, будь ласка, напишіть для себе. Я хочу, я боюсь і я люблю. Чому це називається рефлексія, да, і чому важливо? Тому що іноді ми завжди ведемо якийсь монолог, да, не знаючи про свої бажання, про інтереси, про переконання, да, про свої якісь нахили. А коли ми це проговорюємо, прописуємо, визначаємо, да, демонструємо, це є така заглибленість, да, в себе, в свої певні міркування, інтереси, бажання, да, страхи, да, певні переконання. Тому, будь ласка, подумайте, пропишіть, а хто може, то можете навіть сказати, так, хто може висловити свою точку зору. Хто з нами на тренінгу, так, але зробіть, будь ласка, вправу. Що я хочу, да? Які в мене бажання, які в мене плани на даний момент, да? Чого я боюсь, які в мене є страхи, опасіння, певні тривоги, певні ті якісь труднощі, так, які лякають. Ну і найпрекрасніше, да? Що я люблю, що ціную, що для мене є улюбленим, да? Можливо, це справа, страва, да? Може бути так само. Поміркуйте.
І за бажанням, будь ласка, можна висловитися. Каріна написала, да, я хочу досягти успіху в житті, я боюся нічого, але мишей, так, я люблю свою професію, яка мене надихає, логопедія. Чудово. Всіх, Каріна, нікого нічого не боїться, так, крім мишей. Це дуже добре. Євгенія, будь ласка, ви готові? Так, я хочу на даний момент встроїтись на роботу, вивчити англійську і прекрасно. забрати сина в Англію, якщо в мене вийде. Забрати я сина в боюсь. Англію? Я не почула. Так. Так. Я боюсь, що не вийде. Я боюсь опозоритися. Я відчуваю таку стид, коли я не знаю, що сказати. Я дуже некомфортно себе почуваю, коли таке вимушене спілкування. Не коли я ініціатором є розмови, а коли, як я повинна щось там говорити, я не знаю, що. Ну, тут якісь, як мене Євгенія, підводять. а ви зараз відчуваєте оцей дискомфорт? Так. Ви говорите, на вас всі дивляться, Ні, так? І в ні, нас ні. 60 учасників тренінгу, але Дивіться, ви зараз не говорите так і відчуваю. висловлюєте свою точку зору. Це вже, ну. Я це не відчуваю, у мене взагалі проблем спілкування немає. У мене є саме в цей момент, коли спілкування не я ініціюю, не моє бажання, а коли якби воно вимушене. Я в таких условиях, що, ну, наприклад, я зараз в чужій сім'ї, і якби ми сідаємо там за ужин, і треба спілкуватися, і це для мене отакий тяжко, важко. І боюсь також мишей, і боюсь там психічно хворих людей або наркоманів, або алкоголіків. Таких теж боюсь. І люблю своїх дітей, люблю цікаве спілкування, природу, смачну їжу, гарні фільми і свого чоловіка. Просто супер. Такий Дякую. набор, і гарні фільми, і чоловіка, так, дуже багато таких вподобань, які надихають вас, да, любите. Друзі, будь ласка, в кого немає можливості, можете писати в чат. Ми прочитаємо, так само бачимо ваші висловлювання і відчуємо, що ви тут з нами. Хто може, да, хто хоче поділитися. Будь ласка, Сема. Так, я хочу, щоб всі війни, які відбуваються зараз в нашому мирі, закінчилися. Я говорю по щелчку пальця. Так, я боюсь змій дуже сильно. Також залишитися наодинці. Це дуже, дуже погано. Але, незважаючи на все це, я люблю свою батьківщину. Я люблю свою країну, в якій я і народилася, і в якій я прожила більшу частину своєї сили життя. Також я люблю свою родину. Це найголовніше. Та моя професія – це вихователь, тому я дуже сильно люблю дітей. І це головне. Це головне, і це вже основа твого майбутнього успіху, тому що в педагогічній професії, да, повага і любов до дітей є одним з найважливіших рис, да, фундаментів, основ для педагогічної професії. Дякую, Сема. Дякую за близькість, за родинність, так, за дітей, за те, що є такими прекрасними світилами в нашому житті, да, яке може нас надихати. Дякую, друзі. Хто, будь ласка, хоче рефлексувати і вміти чути себе? Ну, мабуть, це таке більш глибинна, да, якась вправа, що потребує від вас, ну, певних міркувань і, ну, певної такої конфіденційності, да, можливо. Я думаю, що так, хто ще написав?
Насінька, чого не хочу дописати дисертацію? Хочу, щоб всі мої близькі були в безпеці, бо я вчасно не запобігти перезавантаженню через великий об'єм завдань. Я люблю свою роботу, люблю спілкуватися з цікавими людьми і люблю досягати успіху. Чудово. Я бажаю, Настюша, тобі успіху в дисертації, в твоїх творчих успіхах, тому що це дійсно, якщо ти відчуваєш, що це улюблена професія, робота, то все вийде і все, ти знайдеш собі ресурси для майбутнього. Дякую. Там ще Аня теж написала, здається, ще там в чаті. Ой, я не бачу, Анечка, бачу. Я хочу додому та спокійного життя з рідними друзями поруч. Я боюсь ніколи не побачити своїх рідних більше. Я люблю свою родину і друзів. Я думаю, що обов'язково всіх побачимо, і дійсно ця віра нам допоможе, так? Дякую, друзі. Можливо, хто ще хоче додати чи в чат написати? Так, ну я думаю, що ви, хто захоче, зробить для себе цю роботу, так, і вона буде для вас корисною. Кожен обирається для себе. Так, друзі, йдемо далі. Вправа нас чекає, вправа оратор. Мета цієї вправи – розвиток ораторського мистецтва, да, тренування спонтанних рішень і висловів, да, розвиток самопрезентаційних якостей. Будь ласка, друзі, ваша задача без підготовки, так, підготувати такий спіч, так, власна промова, такий міні-девіз на різні теми. Так, різні теми я вам тут запропонувала, але ви можете запропонувати свою тему. Але головне потім передати слово, так, учаснику. Тому, будь ласка, хто з камерою, так, ми розуміємо, що ви готові, так, якщо до вас перейде слово. Якщо ні, то прокоментуйте це, що ви не хочете, так, і не готові. Тому, друзі, завдання зрозуміло. Хто починає, я назначаю тему, ви сказали свою промову, свої спіч. Тобто висловити свою точку зору щодо цієї теми, так, ваша власна позиція, так, на цю тему. І передати слово, сказати, кому ви передаєте, і назначити тему, власне, тій людині. Тому тут багато спонтанності, багато немає підготовки, так, лише ви, ваше мистецтво ораторське і ваше бажання. Тому, будь ласка, друзі, хто хоче, будь ласка, підключайтеся. Від Анастасії ще в чаті у нас така рефлексія. Я хочу вийти заміж, я боюсь смерті, я люблю свою родину. Дякую, Настюша, як девіз звучить. Ми бажаємо вам успіхів у всіх цих починаннях. Та? І вийти заміж, я думаю, що теж все Дякую. вдасться, все вийде, так? Все буде добре. Дякую. Супер. Тому, будь ласка, друзі, хто в нас хоче почати, право обрати тему і висловитися, будь ласка. Каріна, будь ласка. Так, знову я перша. А мені можна тему самі вибрати, так? Ні, тему я тобі назначаю. Тему Ага, я добре. тобі. Да, ну все ж повинно спонтанно бути, тому я назначаю тобі конфлікти, будь ласка, тема. Не повірите, я це і хотіла. Не повірите, я відчуваю своїх учасників навіть в зумі. Так? Будь ласка, Каріна. Самопрезентація якості конфлікт. Хочу зазначити, що по знаку по гороскопу я Овен,
Зрозуміло, що це тяжка людина по характеру, яка йде вперед, і конфлікти для неї це прям якийсь підпал всередині, і це дуже надихає Овена. Ось, у моєму випадку конфлікти я веду до самого кінця. Якщо мені повністю не пояснять, не приведуть хорошу думку якусь до мене, і я не зрозумію, то я буду конфліктувати до кінця, поки я не скажу свою власну думку, і поки мене не зрозуміють, і поки не будуть згідні зі мною. Ось, конфлікт для мене – це потрібно довести своє до кінця. Ну і для овнів, да, це норма життя, яка є нічим таким страшним, да, і щось таким просто трагічним, да, в нашому житті, в спілкуванні, в комунікації. Дякую, Каріна. Будь ласка, ти бачиш, в кого вімкнути камери, ті люди зголосилися брати участь в нашому ораторському мистецтві, тому обирай сама і назначай, будь ласка, тему. Анна Лінтварова. Лінтварьова, Анна, да, і, будь ласка, тему. Так, тема у нас буде спорт. Усім доброго дня. Я не знаю, ті люди, які мене знають, прекрасно розуміють, що спорт для мене це щось віддалене, але я ж правильно почула спорт? Так, так, спорт. Усе, чудово. Ну, на даний момент я вважаю, що все ж таки він важливий в житті людей, та, ну, кожен має в якійсь мірі все ж таки займатися власним самовдосконаленням, особливо фізичним, тому що без спорту в житті не буде здоров'я, без здоров'я не буде вдалої роботи, без вдалої роботи ми не будемо їсти, ну, коротше, там все по кругу, тому дуже важливо займатися спортом. Так, от. Супер, будь ласка, Анечка, кому і тему? Кому? Давайте Анастасії Малянюк. А тему? Давайте Всесвіт. Видно, що Анічка теж хоче бути доктором філософії, коли закінчить аспірантуру і обирає дуже філософські теми. Отже, дякую, Аня. Всесвіт – це тема така більш глобальна, яка охоплює, мабуть, абсолютно все, тому що кожен з нас є частинкою Всесвіту. І якщо так задуматися, то одразу для мене спадає, на думку, така асоціація, що якщо я є частиною Всесвіту, то і мої дії теж так чи інакше на цей Всесвіт в результаті впливають. Так як сьогодні нашою такою загальною темою є там розвиток лідерських якостей, і ми говоримо дещо про лідера, то, мабуть, я б хотіла зазначити, що саме ось такі люди-лідери є тими, які в людстві, в суспільстві можуть, скажімо так, бути історично важливими. І якщо ми говоримо в контексті Всесвіту не такого глобального, як прям Млечний Путь і так далі, і вся наша, все наше існування, то ми самі, на мою думку, робимо Всесвіт навколо себе, і ми самі можемо своїми діями і, власне, своєю поведінкою, своїми справами робити Всесвіт навколо себе кращим. І от той локальний Всесвіт, який нас оточує, зробити комфортним для себе і для тих, хто поруч із нами. Прекрасно. Це буде. Так, і я бачу Семи увімкнену камеру. Тема, давай. А тему, так, мабуть, давай про дружбу. Ну, я думала про батьки і діти, ну, добре. Дружба. Дружба повинна бути на все життя. Тому що, як говорять, друг пізнається в біді, і треба вибирати друга, який завжди буде поруч з тобою. Тому що друг завжди допоможе. Він не скаже, ну, у мене ось такі проблеми, тому я тобі не допоможу. Такого не може бути. Треба обрати дуже, дуже добрих
відповідальних друзів. Що можна про дружбу? Ну, і говорить, що не може бути дружба між хлопчиком та дівчинкою. Я вважаю, що може бути, тому що такого не може бути, щоб ну, була тільки любов між хлопчиком та дівчинкою, такого не може бути. Може бути і дружба. Тому ну, у мене було таке, і на даний момент я не спілкуюся з другом мого дитинства. У мене завжди в дитинстві були тільки хлопчики, друзі, тому що ми жили саме в такому селі, де були тільки ну, наші родичі, і там були їхні діти, хлопчики. І на даний момент так, у мене було 4 друга, і я одна. Ми були з такою бандою, 5 дітей, одного року, 2001 року, другого, там, 2003-го була одна людина. Семочка, не треба в тобі питання, не треба всіх твоїх друзів. Якщо вони були, був досвід, і, будь ласка. Так, і ми завжди були разом, і на даний момент іноді спілкуємося, але треба завжди вибирати вірного друга, який завжди буде рядом з тобою, як сказати, пліч-опліч, завжди буде тобі допомагати. Дружба повинна бути як кулак разом. Добре, будь ласка, передавай слово і тему. Кого ти бачиш, кому хочеш передати? Я хочу передати вам слово, Ірина Сергіївна. А я сьогодні в ролі тренера, тому я делегую як лідер сьогоднішньої зустрічі, делегую і хочу послухати наших колег, якщо можна, так. Олена, вибачте, не знаю ваше ім'я по батькові, Кальченко, якщо можна, доєднатися. І, будь ласка, розкажіть про любов. Невдала тема взагалі ніяк не відносить. Верніше, як відношусь до любові, любов має, ну, може бути, ну, це на мою думку, я не заставляю нікого так думати. Так, дуже так, це ваша це точка зору, висловитися. Це моя точка зору, так. Діти – це прекрасно, батьки – це прекрасно. Ось в цьому сенсі любов – це прекрасне. Тому що без батьків, без дітей немає майбутнього, без батьків немає теперішнього. І, ну, на мою думку, і дітей потрібно любити. Ну, я люблю в всякому разі свою дитину, не тому, що вона, ну, як є батьки, знаєте, я тебе породив, ти мені повинен, а люблю дитину саме як квіточку. Це квіточка, яку ти поливаєш, і просто радієш, коли вона квітуча, коли вона пахне, коли вона ну, посміхається. Так само з приводу батьків, які ну, вони також люблять мене, і навзаєм я люблю їх. Ось таке мене ставлення до любові. А у розумінні. Ну, любов – це любов про ту, яку ви говорили, да? Про любов, про різні види любові, да? І дочірня, і батьківська, і любов до життя, до себе, все. Якщо про кохання, то це між чоловіком і жінкою, це саме та любов безмежна, та, яка надихає і відгукуються ваші слова щодо батьківської любові. Та, я нещодавно зрозуміла, що лише батьки люблять нас цією безответною, я не знаю, як українське слово підібрати, може хтось допоможе, безответною любов, яка 100% буде, тому що просто ви є і вас люблять. Вона, ну, як сказати, безответно? Ну, як... Безумовно. Безумовно, дякую. Так. Безумовна любов, яка просто існує в житті, яка надихає, яка, не зважаючи на які обставини, вона просто буде, тому що це ну, безумовна любов, яка є насправді. Тому дякую, Олена. Будь ласка, передайте слово і тему.
А я не знаю тут, ну, кого увімкнуті камери. Кому, кого бачити, хто ще, ну, не говорив, і хто. У нас є і колеги, і студенти. Кому? Ганна Батенко, я бачу. А тема? Тему зараз. Давайте мистецтво. Ніхто не говорив з приводу. Дякую, що обрали мене, що передали мені слово і обрали для мене таку гарну тему, як мистецтво. Але я чую, ну, нібито приймаю участь в обговоренні кожного, і ще жодного разу не почула найактуальнішу тему, в якій ми зараз з вами усі перебуваємо. Це і конфлікти, і спорт, і любов, і всесвіт. Це тема нашої війни. І тому в мене відразу такі відчуття, що як ми можемо обговорювати всі теми, які нам запропонувала шановна пані Ірина, незважаючи на той стан, в якому психологічний стан, в якому ми всі з вами сьогодні знаходимося. Тому хочу сказати, що мистецтво сьогодні дійсно нас з вами надихає, дає нам впевненість у своєму майбутньому, і це є мистецтво наше українське, таке широке, таке безмежне, що дісталося аж Євробачення в цьому році. І я знаю, що наші виступали дуже-дуже добре. Ну і фактично Євробачення мало проходити в нашому середовищі, в українському, але сталося так, що сталося так, як сталося. Але сталося дуже-дуже цікаво, тому що якщо ми згадаємо, як воно проходило, ну тут немає часу на підготовку, тому якщо можна, такі асоціації, які відразу виходять, коли говоримо про такі теми. То, якщо ви згадаєте, це було в Лондоні, і саме в цей час проходила коронація нового британського короля. І ми всі побачили, що його коронація відбувалася у двох основних кольорах. Це був жовтий та блакитний. І ми всі, українці, відразу вирішили, що це на підтримку України, але ми знаємо з історії, що це основні кольори Віндзорів, як британських монархів, але це було дуже і дуже символічно, і ті, хто готували коронацію майбутнього короля, відразу зазначили, що це дійсно дуже символічно і нібито передає нам з вами на Україну таке привітання від майбутнього британського монарху. Ну, це мистецтво, ну і мистецтво як таке, тому що я знаю, що хто б з нас з вами, які б ми не були талановиті або ні, щодо співу, щодо віршування. Але ж коли ми з вами є один на один із собою, дуже часто ми щось наспівуємо таке або сумне, або веселе. Це залежить від нашого стану. І мені здається, що така пісня сьогодні «Червона калина», яку ми чуємо і яка стала таким другим гімном України, це також повернення до тих старих витоків початку ХХ століття, коли була написана ця пісня, і так далі, так далі. Все це січові стрільці, і це також мистецтво. Ну, але ж якщо мистецтво, то хочеться говорити про українське мистецтво, да, щоб ми його не забували, любили, і для того, щоб воно нас надихало на майбутню перемогу в цій страшній війні. Ну, ось таким чином. Ти більше надихала. Так, дякую. Так. Дякую. А вам не вистачило просто теми, та, про саме війну і відношення? Ну, трішки не вистачає, тому що да, чую, що ми такі всі розслаблені і так перебуваємо у власному такому внутрішньому стані, але ж не будемо забувати, що ми з вами є частиною цього суспільства українського, яке сьогодні виборює, да, для того, щоб це мистецтво жило далі.
Воно дякую за ваш коментар. Да, хочу сказати, що в жодному разі я як викладач і бачу своїх студентів і колег, які ні на хвилину про це не забувають, так і можливо входять в такі свої психічні стани, так щоб вибудовувати в собі цю позитивність, та віру для того, щоб бути сильними, але в глибині душі в кожного ця рана ніколи не забудеться. І вона є, незважаючи на те, скільки разів ми посміхаємося і скільки разів ми говоримо про любов, дружбу і так далі. Тому що в кожного вона кипить. Дякую за ваш зворотній зв'язок. Будь ласка, передайте. Я бачу, що Анастасія Горб підняла руку, тому відповідь. Настя, да, будь ласка, я не помітила. Дякую. Батьки і діти, Настя, якщо можна. Тему батьки і діти. Так, Настя, можна. І якщо можна камеру вімкнути, чи це неможливо зараз? Ну, я думаю, якщо я зараз вімкну камеру, то мене може вибити просто. Бо все, тоді ми вас слухаємо, так, будь ласка. Ну, батьки і діти, мені здається, це така також важлива тема. І батьки, як на мене, здається, це люди, які дуже важливі для дітей, бо саме вони закладають дітям їхні, можливо, світогляди в майбутньому. І саме виховання батьками дітей покладає наше майбутнє. І також, на жаль, є такі родини, в яких батьки до цього ставляться невідповідально і навіть не задумлюються про те, що вони закладають дитині, там, можливо, бути якась сім'я, яка, ну, навіть які п'ють, лаються, там якісь завжди в них конфлікти стаються, то це ж дитини все накопичується, і потім дитина або боїться навіть заводити свою сім'ю, щоб не було, ну, вона побачилася це, щоб утворилося в неї вдома, і вона, можливо, навіть якісь має страхи, що от я не хочу, щоб у мене так було, я повинна зробити все найкраще, щоб так не сталося, або ну, якось намагатися цього, можливо, якось уникнути, бо в моєму житті я бачила багато таких родин та навіть батьків, які казали, от я не хочу, щоб у моєї дитини було таке дитинство, яке було у мене. Я намагаюся зробити так, щоб вона не відчула ці проблеми, там, щоб в неї було достатньо уваги приділено, щоб в неї не було потім якось, якщо можна так сказати, як комплекс неповноцінності через те, що вона чогось недоотримала раніше. І потім вона буде це шукати у тих людях, які, можливо, навіть і не цінують її так само. Ага. Просто якусь невеличку увагу їй приділили, вона все така радить цьому, якщо так можна казати. Ага. І щоб бути гарними батьками для своєї дитини, та й для нас їх в майбутньому, мені здається, навіть як, ну, мені як майбутньому педагогу, то це дуже потрібно добре знати психологію та дитячу психологію взагалі, щоб виховати дитину справжньою, щоб вона мала це як в нормі, це зрозуміти, як це все потрібно сприймати, що до неї відносилися правильно так, і розуміти, що є погане, що є непоганим. Uh-huh. І намагатися зробити все можливе, щоб було все добре. Uh-huh. Дякую, Анастасія. Будь ласка, хто ще бажає? Я просто хто Каріна вімкнула. Хто, можливо, хотів свою тему обрати, також так само висловитися, це також буде умова цієї вправи, як бажаєте. Можна ще з приводу конфліктів сказати додатково? Будь ласка, Олена, звичайно. Я
Так раніше, ну, теж це моє спостереження життєве. Раніше я вважала, що конфлікти – це, ну, якийсь жах, якесь непорозуміння. Але згодом зрозуміла, що в конфліктній ситуації також існує дуже великі плюси. Тому що коли виникає конфліктна ситуація, звісно, якщо це не доходить до мордобою, ну, скажімо так, якщо це йде конфліктна ситуація, потрібно до неї прислухуватись, тому що навіть з конфліктної ситуації можна винести дуже багато розуму і науки, ну, скажімо так. Коли ти прислуховуєшся, ти дізнаєшся і робиш для себе дуже багато цікавих висновків. Особисто для мене в конфлікті народжується істина, і без конфлікту, і без співставлення різних точок зору ми не знайдемо, де ж правда, де істина, і де зерно та цієї проблеми. Так, конфлікти – це позитивне і негативне, да, явище нашого життя, але зовсім не трагічне і щось дуже таке страшне, правильно? І знаєте, я особисто, дякую, Олена, за коментар, я особисто обожнюю після конфліктні примирення, наприклад, з чоловіком, тому що лише оця вивільнення цієї такої, знаєте, негативної енергії, да, в конфліктній ситуації дає, ну, дуже гармонійне відчуття примирення потім, да, воно якось смакує по-іншому, воно якось, ну, по-іншому відчувається такою. Тому після, а це наступає лише після конфліктів, да, після певних якихось сор скандалів, да, якихось певних протиріч, тому що конфлікт – це є зіткнення протиріч. Так? Так, друзі, дякую за ораторські ваші спічі, за промови, за те, що відчуваєте, те, що коментуєте і презентуєте себе, да, самопрезентуєте. І, друзі, рухаємося вже до фінішу. Остання вправа – це афірмації. Я думаю, ви чули, да, що це таке афірмації. Можливо, хто не знає, підкреслю, що це обов'язково позитивно сформульовані ствердження про самого себе, які ми можемо використовувати, да, щоб допомогти собі замінити якісь внутрішні наші обмеження, негативні переконання про себе на, я підкреслю, підсвідомому рівні. Я думаю, ви знаєте, що ми кожен день дуже багато говоримо самі, з собою, да, в нас відбувається цей монолог, іноді ці думки і ця балаканина, так, засорюють. Друзі, вимкніть, будь ласка, мікрофон, кого вимкнути, тому що я не чую себе. Дякую. Іноді ця постійна балаканина, да, цей постійний монолог з нашими якимось думками, з нашими якимось роздумами, вони завантажують нашу підсвідомість, так, і потім переробляються в імпульси і спонукання до того чи іншого, іноді з негативним відтінком. Так. І ви коли-небудь проводили взагалі до інвентаризацію цих думок, цих ваших суджень, якихось переконань? Думаю, не часто проводили, а це краще робити, тому що ці афірмації, так, зможуть зарядити нас і діяти на підсвідомому рівні як стимули до певних дій. Що таке афірмація? Це маленьке ствердження без частички «ні», да, «я не талановита», я лише з словом «я» і обов'язково позитивним. Да? «Я здатна на все», «я успішна», «я сильна», «я все роблю правильно», так? «Я знаходжу в собі сили пережити всі події. Я вольова, да, я сильна і активна». Ці всі афірмації ви формулюєте самі для себе, так?
кращим способом взяти в свої руки управління всім, що з вами відбувається, це стане контроль над тим, що ми говоримо, так, і як ми говоримо. Замінивши всі наші негативні діалоги з собою афірмаціями, так, для зміцнення впевненості своєї, сили, видобуття своїх ресурсів. Знаю зараз, що в кожного стан розпачу, стан злості, да? Стан невдоволення, стан дратування. Я думаю, що скільки плачуть зараз українські жінки, і я в тому числі, так, вони ніколи не плакали. І знаходити в собі ресурси, знаходити в собі сили для родини, для себе, для своєї роботи, для майбутньої кар'єри, для майбутньої діяльності. Це дуже важливо, да? Завдяки, знову ж таки, афірмаціям. Особисто я для себе вибрала, да, те, що зараз актуально для мене. Я легко знаходжу собі сили на будь-які звершення. Я сильна, да? Я прекрасна мати і дружина, я заслуговую любові, я здатна на все, так? І я здатна витримати все. І я впевнена у собі, я сильна і так далі, можна продовжувати, так? Друзі, коли вимовляти афірмації, да, оці короткі речення, краще всього зранку, коли ваша голова ще спить, вона не залоблена оцими всіми новими якимись думками, так? І можна промовляти окремі фрази або набори фраз, іноді хтось їх розклеює, знаєте, на холодильнику чи на стінах, там, де ви прокидаєтеся, це вже особистісно ви вирішуєте, але такі міні-фрази, да, які мають силу слово «я». Психологи стверджують, що коли ми промовляємо вголос «я», да, або не вголос, а про себе, відбувається вібраційний такий вплив, який вивільнює наш такий творчий потенціал. І всі найкращі якості наші, да, повинні починатися зі слова «я», да, які я вам зараз прокоментувала, да, про себе. І ці твердження поступово, вони будуть просочуватися, да, в нашу підсвідомість. А я, як психолог, скажу вам, що підсвідомість і її сила впливає на мозок набагато краще, ніж якісь свідомі аргументи, переконання і так далі. Сила підсвідомості, вона є унікальною. Тому допоможіть собі в цьому і черпайте сили з того, що ви самі можете для себе створити, продемонструвати, їх написати. Друзі, на слайді є такі певні золоті афірмації для формування впевненості. Ви можете їх запам'ятати. Я думаю, афірмації в кожного з вас будуть свої, але обов'язково правило, я ще раз повторюся, починати зі слова «я». Так, обов'язково якісь найкращі ваші риси, те, що хочете, так, для себе зараз. Я вам нагадала, да, я хочу більше сили, я хочу більше для себе ресурсів, да, щоб пережити те, що ми зараз всі переживаємо. Тому наголошуйте на силі, наголошуйте на впевненості, наголошуйте на ну, на ресурсності якісь, так, це може, я все роблю правильно, так, я легко знаходжу в собі сили, я випромінюю любов, так, я заслуговую уваги, це обов'язкової любові, так, я маю гарне здоров'я, друзі, і я маю гарний імунітет, так, для того, щоб не хворіти, бути сильною і все ж таки бути міцною, щоб пережити всі наші випробування. Я відкрита до нових ідей, до нових умов, да, в яких зараз кожен з вас опинився, тому, будь ласка, я готова і впевнена, да, в цьому, і готова до нового, готова до того, що, що для мене буде попереду. Да, тому
Будь ласка, практикуйте, можливо, хто зараз хоче поділитися своїми афірмаціями, своїми такими девізами, да, якимись лозунгами, які підпитують. Каріна, будь ласка, які для себе обрала? У мене є прямо виділена сторінка в нотатках, тому що я афірмацією дуже давно вже дізнаюся. Я сама складаю афірмації, і ось у мене картинки для візуалізації, тому що для афірмації також потрібна візуалізація своїх мрій. Це ось Mercedes S63. Це логопедія. Я хочу вдосконалювати свої вміння логопедичні. Далі, це Домінікано. Я хочу туди полетіти. Це теж Mercedes мій. Це польська мова, я хочу її також вдосконалити. Це в мене в салоні така буде, в машині буде підсвітка така. Ось, дальше. Підготувалася, так, Каріна? Так само хочу побувати в Буковелі, ось зимою, прямо в цьому, в Чанах. Так. Ну і туфлі Джимі Чу, це само собою таке. Оригінальні. Саме... Як же жінки без туфлі? Так. Так, саме ця афірмація, так як ви і сказали, це коротка фраза, що містить в собі вербальну форму, яка при багаторазовому повторенні, так само, наприклад, зранку, дає якісь плоди. Я також проводила ці афірмації зранку після медитації, а потім йшла на пробіжку. Для мене це було дуже корисно. Ось, мої такі афірмації – це вставати в 6 ранку, читати мінімум 10 сторінок книжки. Карін, не плутай, вставати в 6 ранку – це правила життя твої. Афірмації починаються зі слова «я» і найкраща якость, яка в тебе є і яку ти відчуваєш, до якої ходиш. «Я» – що для тебе зараз актуально? Я сказала, для мене «я сильна», «я впевнена в собі», «я роблю все правильно». В мене вистачає сил на будь-які випробування, я знаходжу правильні рішення, я здатна на все, це прекрасно для мене, здатна на все і гори перевернути, і бути сильною, і все витримати. Будь ласка, зі слова «я». Ага, добре. Можна те саме сказати. Я зможу прочитати 10 сторінок в книжці кожного дня, так? Правильно побудувати. Ну, це таке, це зробиш 100%, Каріна. Ну, щось таке глобальне, ну, про себе. 100%. Добре, я куплю собі Мерседес. Це афірмація про себе, про свою силу. Знаходь її, про впевненість, про свої ресурси, про те, що зараз для тебе треба. Я професійно володію польською мовою. Я прагну... Я люблю, я активна мандрівниця в в наші рідні Карпати. Я сильна там духом, тілом і встаю в 6 ранку. Для мене все дуже просто робити. Для мене, ну, ось про таке. Що ти, звичайно, все ти зробиш, прорахуєш, все там, що ти там, щось читаєш, ну, прочитаєш, звичайно. Ну, це ж, якщо, я не думаю, що тобі додатково треба підготовку для того, щоб щось прочитати, зробити. Зробиш це 100%, навіть не рахується. Подумай, Каріна, добре? Так. Хто, будь ласка, на таких девізах, давайте свої, хто з цим, можливо, написав, можливо, хто хоче. Будь ласка, Настя. Ну, давайте я спробую. Я здатна подолати будь-які перешкоди, я цілеспрямована, в мене все вийде, я легко знаходжу спільну мову з людьми і використовую для цього англійську. І я ще дуже люблю собі дякувати, і інколи собі дякую просто за якісь навіть такі інколи не дуже глобальні речі, але я люблю собі дрібнички, так? Я дякую собі за те, якою людиною я є, або там я дякую собі за те, що я знайшла час на відпочинок, або я дякую собі за те, що я можу дозволити собі подорожувати і отримувати від цього якісь позитивні емоції і так далі. Клас.
І про англійську не забула. Настюша, молодець. Дякую, дуже класно, позитивно. Будь ласка, Вероніка. Так, я зможу скласти усі екзамени, які скоро вже будуть, усі іспити. Я зможу вивчити на рівні С1 польську мову та англійську мову. І також я зможу повернутися назад додому, до рідних. Добре, а про якості? Чи яких якостей хочеться на даний момент, що де ресурси в силі, в своїй волі, так, в своїй, в чому? Ну, я би дуже хотіла вміти комунікувати з різними людьми. Тому що Вероніка каже, я комунікабельна, я вольова, я прекрасно вмію будувати відносини. Правильно, стосунки професійні, особистісні. Я комунікабельна, я вольова, я сильна. Так само і говорити, так? Ніби це вже, друзі, є в вашому житті, ви дійсно така. Да, Вероніка? Угу, так. Добре, дякую. Будь ласка, хто ще хоче надихнути своїми девізами і своїми афірмаціями? Давайте я ще скажу. Будь ласка, Олена. Буває інколи, коли зранку встаєш, дуже погане таке самопочуття і дуже настрій поганий. І мені один знайомий сказав таку хитрість, ну, скажімо так. Це підходиш до дзеркала, і навіть якщо тобі дуже невесело і дуже сумно, дуже погано, а особливо зараз в тій ситуації, як ми знаходимося, то перше, що потрібно зробити, це просто собі дивлячись в вічі, посміхнутись. Потім зробити звичайне лице, потім посміхнутись другого разу, зробити звичайне лице, і потім третього разу. Потім сказати, я весела, я гарна. І тоді усі ці афірмації, які написані зараз на листочку, вони полються самі з собою. Прекрасно. І потім ви, коли раз посміхнетесь, два посміхнетеся, потім просто почнете сміятися. У мене таке було. І пританцьовувати, і так гарно тоді взагалі відчуваєш себе. Так, чудово. І заряд на цілий день. Так? Дуже класна техніка. Дякую, Олена, що поділилися. Будь ласка, Євгенія. Євгенія, мікрофон. Так, включила. Я вільно розмовляю англійською мовою. Я заробляю 2500 фунтів на місяць. Я працюю легко і з задоволенням. Я здорова. Я люблю і любима. Я вечерюю в ресторанах. Я легко беру відповідальність і приймаю рішення. Світ і Бог постійно підтримують мене і балують. Супер. Класно. Такі надихаючі, позитивні і про ресторани, і про здоров'я сильно, да, і про міцність, і про те, що дійсно, і про володіння мовами, і про те, що якщо буде володіння, да, і ви будете цього прагнути, буде майбутнє, і майбутні плани, їх реалізація. Супер, дякую, Євгенія. Дякую. Будь ласка. Хто, можливо... Ну, я думаю, що це, знову ж таки, да, така більш індивідуальна робота ваша. Будь ласка, користуйтеся, будь ласка, вивільнюйте цей творчий потенціал, да, надавайте силу слову «я», тому що я в цьому світі у себе є, да, і в світі є ваша частка «я», так, і вона вам допоможе зараз все пережити, бути в цьому світі, да, бути натхненними, бути сильними, бути вольовими, бути в ресурсі. Для мене слово зараз «ресурс», тому що я його шукаю, так, для, треба бути в ресурсі для своїх дітей, для чоловіка, а коли ти виснажена, так, ти його втрачаєш. Тому я прошу, а й знаю, що я сильна, я дуже ресурсна і подолаю всі перешкоди. Так, я на цих афірмаціях розвиваю себе. Тому
інформаціях. Будемо трошки завершувати. Будь ласка, давайте рефлексія вже тренінгу, так, ваші якісь побажання, ваші девізи, ваше узагальнення, з чим уходити, що хочете. Будь ласка. Вероніка. Так, ну мені здається, що це був дуже цікавий тренінг, завдяки якому ми можемо дізнатися про свої сильні якості і завдяки чому ми можемо їх зробити ще кращими. І мені здається, те, що на базі нашого університету це таких тренінгів повинно бути більше, щоб студенти розуміли своє «я» і розуміли взагалі, ким вони хочуть стати в майбутньому. Вероніка, як висновок, яка твоя сильна сторона? Що в тебе такого найсильнішого? Ну, я думаю, я відповідальна. Відповідальна, так, і сильна. Добре, дякую, Вероніка. Будь ласка, друзі, хто? Євгенія. Дякую за тренінг. Попала сюди звичайно, але не зря. Для мене тренінг прийшов про те, що я ще так більш структуровані такі, більш зрозумілі. І ще раз я якби їх через голову пропустила, прийшлась по них. Давайте тоді систематизувати, да? А що саме, яке, на чому зупинилося, яке бажання? Тому що коли ви говорите «все сподобалось», да? Я все розібрала, а саме конкретизуйте, з чим от, акцентуйте увагу, це для вас буде корисно. Ну, напевно, може бути з афірмаціями, що буде, де брати ресурс, можливо, пробувати ці вправу і брати звідти ресурс. Використовувати, ага. Дякую, Євгенія, дякую. Друзі, дякую. Дуже важливо, тому по слову, будь ласка, як зворотній зв'язок, дуже-дуже важливий для вас, для мене, як для тренера, для того, що відбувалося, будь ласка. Каріна. Так, для мене було цікаво і новиною для самої себе, що я можу сформувати швидко, це саме вправа ораторські здібності. Що я змогла більш-менш тактовно і логічно відповісти те, що у мене в думках було. І дякуючи вам, я змогла це зрозуміти. Висловити свою точку зору, так? Так. Так, дякую, Каріна. Будь ласка, Анастасія. Я хотіла додати щодо афірмації. Мені дуже сподобалася ця вправа, і мені здається, щоб краще вона працювала, це потрібно правильно та коректно формувати свої цілі, щоб кращий був результат в майбутньому. От для мене, можливо, я ще досі так і не визначилася з своїми якимись глобальними такими цілями, щоб до них прям йти, хоча більшість із них на даний момент для мене це закінчити цей рік навчальний і перейти до другого курсу та намагатися станцювати ще. Анастасія, це такі маленькі, так, мети. Якщо про афірмацію, я цілеспрямована і знаю свої цілі, і легко їх домагаюся. Ось вам вже сформована афірмація, яка накладається і на другий курс, і на ваше досягнення, і на знання. Я цілеспрямована, я знаю свої цілі, я легко їх досягаю і реалізую. Ось, будь ласка, все готове, проговорюйте, надавайте силі слову «я», так, і відчувайте це дійсно, тому що відчувайте цю цілеспрямованість. І це буде узагальнювати ваші всі ті цілі, так, і про другий курс, і про сесії, про такі маленькі кроки, які ви хочете реалізувати. Так? Анастасія, зрозуміла?
формуйте в прикметнику, да? Я яка. Якщо ви говорите про цілі, то я цілеспрямована, да? Якщо ви прагнете знати там англійську, да? Я володію, я прекрасно володію там англійською, да? Ви хочете бути розпізнавати і краще встановлювати відносини з людьми, да? Я комунікабельна, я можу успішно заводити там знайомства, да? Чи бути ефективною в спілкуванні, да? Так не скажеш, але комунікативна і легко встановлювати стосунки, да? І взаємодіяти з людьми і так далі, тому подібне. Тобто про прикметники, да? Тих якостей, які ви собі відчуваєте і хочете розвивати. Ірина Сергійовна, я знайшла вже ці свої афірмації, які я на самом ділі писала, просто я не те читала, напевно. Ну, добре, якщо вони є, то так. Це добре, будь ласка. Друзі, хто ще хоче сказати, висловитися? Настюш, будь ласка. Ну, я б хотіла, мабуть, підсумувати, що ось аналізуючи, наприклад, себе там 10 років тому, я розумію, що зараз мені набагато легше все ж таки отак от вільно, наприклад, як ми вправо ораторського мистецтва, так просто говорити про все і ні про що, і при цьому ще висловлювати власну думку і навіть виходити на якийсь діалог, тому знову можу собі за це подякувати, похвалити за те, що в собі це розвинула. Так само там 10 років тому для мене було б, наприклад, складно виступати на публіку, говорити на велику аудиторію. Зараз в мене вже такої проблеми нема. От. І ще хотіла зробити такий невеликий висновок, що ось ці півтори години, які ми зараз на тренінгу провели, це час, я думаю, що це час, який я виділила для себе. Тобто за весь там робочий день між, там, не знаю, 5 чи 6 зборами, конференціями, зустрічами і так далі. Це 1,5 години, які я змогла виділити, власне, для себе, з любов'ю до себе, так, для свого розвитку. Так. Тому я дуже дякую Ірині Сергіївні за те, що такі були цікаві вправи. Я деякі з цих фрагментарно використовую теж на заняттях, коли ми з мотиваційним менеджментом. Мені дуже приємно, що тут є зараз студенти і першого курсу, і другого курсу, там, і старших курсів, і четвертого курсу навіть наші. Тому я думаю, що ось такі заходи однозначно є дуже-дуже-дуже корисними і для студентів, і для викладачів. Тому дуже дякую за такі цікаві можливості. Дякую, Настюша. Відбувається про любов до себе і час знаходження себе, своїх інтересів, да, своїх якихось моментів в житті, коли в такий зараз складний час ми іноді себе просто не можемо знайти. Да? Я є дружина, я є мати, я є викладач, я є я, сказала. Ну, де я, це я, так, то це дуже складно. Дякую тобі за таку тему. Сема, будь ласка. Так, мені теж сподобався наш цей тренінг, і я виділила для себе, що є інші якості лідера, тому що я також є лідером своєї групи, і ми всі знаємо, чим відрізняється лідер від командира, так скажемо, і я буду вдосконалювати свої якості лідера. А також я дізналася дуже багато всього про аформації. У мене було тільки одна така аформація. Я найкраща, я зможу. Так, чому інші можуть, а я не можу виконати це завдання, тому будемо удосконалювати себе. Дуже добре, дякую, Сема. Це можливо себе удосконалювати, все це в ваших руках, так, і в вашій. Цікавий алгоритм допоміг зрозуміти самого себе, свій внутрішній світ, свої слабкі, сильні сторони. Цікавою є практика афірмації, обов'язково спробуй мотивувати себе таким чином. Дякую, Анічка Нікішенко. Друзі,
ще є кому що сказати, підвести підсумки для себе? Ну, також дякую вам, що витягли нас на цей тренінг, тому що, ну, мені запропонували, я навіть не знала, куди йшла, але, як сказала одна із студентів, випадково, але точно не даром. Дуже дякую вам. Дуже так. Дякую, Олена. Ви знаєте, що по життю, там, де ми опиняємося, це ті місця, де ми повинні бути. І це не просто так все відбувається. Тому дякую, що були з нами. Дякую, що саме на цьому заході, да, на цьому тренінгу. Це дуже класно. Дуже. Особливо зараз у випадку такої ситуації, а ми в окупації знаходимося тут взагалі. Ну, так, так. Це дякую момент. Вам. Момент, так, да, ми з вами, дякую, що можна вас в цьому плані підбадьорити такими заходами, так, і трошки, можливо, змінити, так, думки, той потік, який йде, тому що в кожного він зараз дуже-дуже такий зворушливий, емоційний і дуже такий іноді страшний. Тому дякую, Олена, за ваш, за те, що були тут, та, і за ваш корисний такий досвід. Супер. Трошки. Підбиваючи підсумки, я б дуже хотіла подякувати вам, пані Ірино, за ваш виступ. Досить цікавий такий інтерактивний тренінг, і його тематика була дуже цікавою, важливою, актуальною для професійної діяльності і кар'єрного розвитку. Особисто я відкрила для себе декілька таких корисних інсайдів, і я впевнена, що цей тренінг був також дуже корисний для всіх наших учасників. Дякую вам. Дякую, да, дякую. Маю на це надію. Дякую, друзі, від себе особисто, тому що кожний тренінг, кожна така зустріч – це в мою копілочку досвіду як тренера. Це дуже-дуже цінно, і без вас його би не могло бути. Тому дякую за зустріч і дякую за досвід. Тоді бережіть себе на все добре, будемо сильними, будемо вольовими, будемо впевненими в собі, будемо знати, що перемога буде і все буде добре, і всі будуть щасливі, да, і сильні духом. Я вам цього бажаю. Все. До побачення тоді. Бережіть себе. Дякую, до побачення. До побачення.